Адміністрацію президента сьогодні пікетував правий сектор. На Банковій зібралося близько 300 людей. Вимагали, щоб глава держави не підписував ухвалені напередодні закони по Донбасу. Мітингувальники невдоволені пунктом про амністію для незаконних військових формувань, а також дозволом на створення народної міліції. Ну, мене, як звичайну людину, не влаштовує підход нашого президента до ситуації, яка є на Сході. Я не вірю більше Порошенку. Я буду приходити, бо я хочу, щоб мої діти жили, я хочу, щоб у мене внуки були. У мене нема шансів мати внуків в такій державі. Ці урізання національного суверенітету України і віддання невідомо кому, але зрозуміло, що Росії, щонайменше двох регіонів України, ми не дозволимо відібрати в нас наші суверенні землі, і ми будемо проти цього виступати. Ми будемо щонайменше зараз вимагати в президента не підписання цього закону, щонайменше. Либо ми зараз підписуємо якісь ганебні для нас умови, либо ми нормально проводимо антиросійську операцію, тому що інакше ми розвалимо всю країну, не тільки Донецьк і Луганськ.